Золочівська громада взагалі знаходиться там в зоні обстрілу артилерії. Якщо ми в тому році заїжджали і тут, ну, може, десяток, якщо було на вулиці, то це було гарно. Дуже швидко все відновлюється. Вони вже розуміють, де вихід, де прихід там і так далі, хто наші, хто не наші. Вони вже хочуть перемоги, щоб все це закінчилося, і не хочуть покидати свої домівки, не зважаючи на те, що там постійні обстріли. Наразі зараз ми знаходимося на території Золочівської громади, яка більш всього зараз потерпає від цієї навали, обстріли кожного дня. І зараз ви чули, теж обстріляли Петровське село, там невеличке є у нас перед Однороб'ївкою. Якщо говорити про Богодухівський район, він складається з 5 громад. Це Богодухівська, Валківська, Коломацька, Краснокутська та Золочівська громади. Населення до війни всіх цих громад приблизно було десь 128 тисяч, плюс-мінус там. Зараз наразі маємо дуже багато переселенців, це майже 64 тисячі, тобто маємо більше там 190 тисяч населення. На початковій стадії в тому році, коли масово ми приймали переселенців, це дуже було, звичайно, дуже велике навантаження на службу у справах, ну, соцзахисту. Да? Ну, з усім справилися, всіх людей порозміщали. Загальна кількість порозселялася по приватним домам і, в принципі, з цим питанням все зараз нормально. Ми здебільшого не маємо обстрілів кожного дня. Це Богодухівська, Валківська, Коломацька, Краснокутська громади. Громади продовжують жити мирним життям, хоча, ви знаєте, нещодавно були обстріли Краснокутської громади, і Валківської громади, і Богодухівської громади. Там потерпали здебільшого об'єкти критичної інфраструктури. Я ж кажу, ті громади, вони більш зараз мають змогу розвиватися, тому що мають, в принципі, в цьому році вже нормальні збалансовані бюджети, тому все йде як за мирним життям. Мають стратегічні якісь наміри розвитку і рухаються по ним. В селищі Золочів, так, ми маємо зараз, в принципі, мирне життя. Давно вже тут самого Золочева не було обстрілів, так, десь півтора місяця. Якщо ми в тому році заїжджали і тут, ну, може, десяток, якщо було на вулиці, то це було гарно. Тобто ти заїжджаєш, і тут нема нікого. Може, там хтось на велосипеді десь їде, там, куди. А так, в принципі, нікого нема. Було дуже багато чого зруйновано, там дороги пошкоджені там, і так далі. Як тільки закінчилася ця руйнація, ці обстріли, дуже швидко все відновлюється, дуже швидко. Саме головне – забезпечити людям роботу, дуже багато повернеться, я так розумію. Зараз наразі в Золочівській громаді відбувається будівництво того, що постраждало внаслідок обстрілів в тому році. Зараз в Золочеві відбудовується там і перший садик, виділені кошти, зараз будується протирадіаційне укриття. Друга школа відбудовується, там були прильоти серйозні. Також в Золочівській громаді відбудували в тому році двоповерхову будівлю, там, де мешкали, ну, мешканці Золочівської громади, так, але там ще один поруч дом майже повністю зруйнований, і теж готується ПКД для того, щоб відновити цей дом, ну, тобто відбудувати. Є такий же дом в Однороб'ївці, також готується там ПКД, також там майже, ну, як наполовину він зруйнований. На території лікарні будує, ну, вже відбудовано майже опалювальний шляхопровід. Буде робитися дорога, під'їзд до самої лікарні. Готуємося до нового освітнього сезону, але це дуже важко, тому що здебільшого в закладах освіти дуже мало протирадіаційних укриттів і тих укриттів, які підпадають під ДБН, під норми. Тому всі готуються, але я думаю, освітній процес буде знову навчального року у нас онлайн. Ну, засідання в області Ради оборони було прийнято рішення, що якщо освітній заклад має протирадіаційне укриття, яке
має норми ДБН, тоді освітній процес може бути розпочато офлайн або змішане навчання. Але це навчання, воно має відбуватися не в школі, а в цьому укритті. І укриття має бути забезпечене повністю всіми приладами для того, щоб діти там навчалися. У нас є інформація, що в нашому району є 17 офіційних протирадіаційних укриттів. Але всі вони будуть готові до початку освітнього сезону, тобто з осені, ми цього ще не розуміємо до кінця. Зараз ми отримуємо відповіді від громад, чи яка кількість у них буде готова до онлайн, змішано або офлайн навчання. Поки що ми не маємо відповіді від жодної громади. Знову ж таки, на мій погляд, не на часі, тому що Золочівська громада взагалі знаходиться там в зоні обстрілу артилерії. Здебільшого Богодухівська громада, половина громади теж знаходиться в зоні обстрілу артилерії. С-300 теж летить 40 секунд, і вона прилітає, потім тільки включається повітряна тривога. Ми всі це знаємо і розуміємо. Звичайно, голови громад будуть радитися в подальшому з нами, але тут буде жорстко прийматися рішення по кожному освітньому закладу. Гуманітарною допомогою Золочівська громада повністю забезпечується, тобто кожна родина Золочівської громади хоча б раз на місяць отримує гуманітарну допомогу. Це стосується і продуктів харчування, це стосується також непродуктової частини, тобто там гігієна і так далі. Якщо так іти по історії вже, то 12 вересня були деокуповані, у нас було два села Турово-Макарова. В принципі, з 13 вересня почали розмінування території. Постійно на території Золочівської громади діє одна саперна група. Спочатку ми йшли і розміновували повністю лінії електропередач та газомережі. Це вже все майже закінчили, там залишились там УДи, там де небезпечно, і туди ми майже не йдемо. До УДи дійшли, і туди далі вже там, в принципі, і населення немає. А зараз ця саперна група, вона працює здебільшого по заявкам від населення або від підприємців, сільхозпідприємців. Вони виїжджають і там працюють. Не, скажімо так, житло, там лепи, це все розміновано, залишилось тільки сільхозугіддя, сільхозземлі до 40 тисяч гектарів. Це трошки, може, десь половину треба ще розмінувати. Така ситуація. І ще ж маємо, в принципі, ту територію, там 5-кілометрову зону від кордону, яку, в принципі, ми не розміновуємо, тому що там і ми, і наші міні-поля стоять, і, в принципі, можливо, і їхні були міні-поля, але цю зону ми, звичайно, не трогаємо, вона залишається. Села там Тимофіївка, Відродженівське і пішло далі. Олександрівка, Івашки, Лютівка, Одноробівка, Червона Заря, Уди, Кіп. Всі ці села майже кожного дня під щільним вогнем, мінометним вогнем, артилерія працює, танки, САУ, все, що тільки є. Наші хлопці тримають кордон. Звичайно, з того боку їм це не подобається. Звичайно, ми все робимо для того, щоб вони не мали там якийсь розвиток подій. Тримаємо, в общем-то, на контролі кордон, щоб ворог не мав змоги пройти на нашу територію. Це більше тисячі людей, які живуть ще при кордоні. Я вже не кажу, Гур'їв каже, що сотні казачок, які на кордоні ці села знаходяться. Вони вже там звикли, без світла живуть вже більше року. Люди звикли, ті, хто постійно там живе, вони їдуть на машинах, набирають там їди там, і так далі, харчування і привозять туди. Вони вже розуміють, де вихід, де прихід там, і так далі, хто наші, хто не наші. Всі там, ті, хто залишили, всі мають своє там хазяйство. Звичайно, що вони вже хочуть перемоги, щоб все це закінчилося, і не хочуть покидати свої домівки, не зважаючи на те, що там постійні обстріли. Місцеві люди вже знають, де можна їздити, де не можна їздити, хоча не завжди. Бувають такі звичайні випадки. Наш хлопець військовий прийшов там на декілька днів перепочити, взяв свою сім'ю, вони поїхали на кладовище. Поїхали не тією дорогою, які всі їздять, а поїхали десь там навпростець. Взірвалася машина, людина загинула, цей хлопець, жінка загинула, діти поранені.
це, наприклад, танкові міни. Їздити вздовж кордону – це дуже небезпечно. Поїхали волонтери, військових не попередили і попали під обстріл, пряме попадання, ПТУР. Дві людини загинули. Треба питати військових, чи можна там їхати, чи не можна, або взагалі туди краще не їхати. То зрозуміло. І випадок був в Олександрівці, людина там мала там кіоск, вийшла десь там додому сходити, там поїсти чи щось, я не знаю, і тут пряме попадання в цей кіоск павільйон, десь два місяці тому. Але діти у нас по тих селах трошечки є. Так. До 100, якщо брати там, в принципі, все прикордоння, десь 100 там плюс-мінус. Ну, вони ж теж виїжджають, заїжджають, така ситуація. У нас відпрацьовані, да, маршрути евакуації, повністю попереджене все населення. Тобто у нас старости на цих місцях повністю працюють з населенням і постійно про це кажуть, що є можливість виїхати і в Харків, і там в Житомирську область, і такий же Золочів, як у нас тут Золочів, є Золочів побратим у Львівської області. Люди поки що не хочуть. Про примусову евакуацію поки що у нас, ну, якщо буде розпорядження, да, примусова евакуація, ну, обласне наше начальство повністю, губернатор знає про цю ситуацію. Якщо там якесь буде загострення, то, звичайно, тоді буде прийнято рішення про примусову евакуацію і будемо евакувати дітей разом з батьками. В кожній громаді відпрацьований цей план евакуації і кожен знає, що робити в разі загострення. Ось зараз війна, ніякої політики немає, допомагає один одному. Так, про політику взагалі забули, і якби і в міській раді там Богодухівській ми працюємо. Ну, здебільшого ми розуміємо, зараз війна і не можна там, кажуть, там підножки комусь ставити. Краще всі об'єдналися і допомагають один одному. Я так кажу, всі повинні допомагати нашим хлопцям, да? Хлопцям та дівчатам, які воюють. Хто волонтер, хто там йде на війну, але кожен повинен допомагати на своєму місці. Ну, те, що ти можеш робити, те, що ти можеш допомогти, і кожен повинен це робити. І все. Ми зараз працюємо, немає ніякої політики. Ми всі думаємо над тим, як вижити, як перемогти, як допомогти. Ось така ситуація. Що стосується бізнесу, то я людина, який зробив сам себе. Я з самого початку сам почав. Потихеньку розвивався, ну, як міг розвиватися, зрозуміло. Але все одно, знаєте, в душі дуже переживання за свою країну, за своїх людей, за все це. Дуже велике переживання було, якби прийшов сюди в команду, люди повірили, довірились. Хоча я ж ще раз повторюю, і от щиро і чесно кажучи, не жодної копійки нікому нічого не давав і давати не буду. Я одразу сказав, якщо щось таке буде, ну, якби, ми закінчуємо і краще там працювати, як і працював далі. Моя заробітна плата 13600 на руки маємо. Ну, правда, там трошечки вийшла вже ж постанова Кабміна, там, де якщо у тебе зона бойових дій або можливих бойових дій, то можна нарахувати коефіцієнт 1,5. Ми звернулися до громад, нам трошки дали гроші, і то ми людям трошки подали. Ну, тобто, розумієте, це дуже теж велике питання. Ми працюємо на державу. Тобто, голова не державний службовець, а всі, хто працює в районі державної адміністрації, то державні люди і держслужбовці. Працюю, я показав свою роботу, працюю в команді, відверто, в команді президента працюю, хочу змінити свою країну. Я вірю нашому президенту, я вірю, що ми переможемо, закінчимо війну і далі будемо розвивати країну, закінчити корупцію, і тоді наша країна буде кращою країною в світі. Я це впевнений, у нас все для цього є. У нас є і море, і гори, і земля, все, що потрібно, все є, і надра, все є. А саме головне, що є мрія, знаєте, є країна, є мрія. Відновити цю країну, закінчити війну, перемогти і все ж таки відбудувати, ну, спробувати довести нашу країну до європейської. Я Дар'я Котельнікова, діджитал-редакторка Гвара Медіа. Для створення таких історій нам необхідні гроші на бензин для поїздок на деокуповані території, зарплатні авторам і фактчекерам. Наша організація не фінансується за рахунок держави чи олігархів. Саме тому наша незалежність потребує твоєї підтримки. Приєднуйся до нашої спільноти і давай творити інформаційний простір разом.